Ну да, игра получилась такая, можно сказать, боевая. Скажу, что мы готовились к этой игре, знали, что команда тоже играет в футбол и дает играть в футбол. Ну и, конечно, они по старшему году навязывают борьбу, поэтому мы, как готовясь к этой игре, ребят, знаем, что наши ребята умеют играть в футбол, учим их. Важно было, чтобы они не перегорели, чтобы не было какой-то боязни играть в футбол. То есть мы акцент делали на том, что, конечно, чтобы ребята вышли, так можно сказать, расслабленно и играли в футбол. Может, что-то было не получаться, могло получаться, но важно, чтобы мы не сбились вот на такую простую игру, то есть бить мяч просто вперед. Хотели от них, просили их играть в футбол сегодня. Мої емоції переповнюють, тому що я забив гол, дуже важливий гол для своєї команди. І хочу сказати, без команди я б цього б не зробив би. Дякую команді. Після флангової передачі підібрали, ми акцентуємо на цьому, що при флангових передачах обов'язково, щоб потрібен був підбор, щоб вся команда, звісно, не біжала в оборону. Так і вийшло, що Чевголенко підібрав, обіграв, вийшов штрафною. Можна сказати, по-моєму, закрив очі і на ударі туди пробив вратаря. Бив з дальньої дистанції, можливо, десь мені пофартило, що між ног пробив вратарю. Ну, це футбол, це буває. Ну, ти зряче бив? Так, да, звісно, я ж бив в ближній кут з угла штрафного. Ну, так повезло, можна сказати. Ти такі удари відпрацьовуєш, скажімо, на тренуваннях, там, от, що треба, щоб робити такі удари? У Яцика вчитися? Ну, Яцик, да, то само собою. Після тренування можна залишитись, да, дальні удари побити. На тренуваннях б'ємо дальні удари. Ну, ось так і пробив в ігрі і забив гол. Отбирали много мячей, выбегали в хорошей контратаке, но концовка, конечно, желает лучше, где мы могли, можно сказать, поиметь больше. Где-то были моменты 5 в 3, 3 в 2, не распоряжались. Плюс много стандартов было, опять же, в этой игре, к сожалению, мы не забили со стандарта, но это тоже наше, как считается, грозное оружие. Мы требуем от ребят, чтобы, конечно, стандарты, еще особенно по старшему году, это как один з елементів такого, що можна на цьому грати. Задорожний Чубов, наскільки це якби поміч вам в реалізації ваших планів і турнірних завдань? Так, да, звісно, вони 2006 року, тренер 2006 року, напевно, дали нам, що у нас не було заболів правий вінгер, і нам дали правого вінгера і центрального полузащитника, ну, щоб можливо, це через те, що ми тільки приїхали з Польщі і там зіграли три матчі підряд. Можливо, у нас ще ноги були трохи забиті. Ну, щоб були якісь сили, можливо, ще на заміну там вийти. І ось дали нам два гравця шостого года. Є ошибки, но за характер проявлений в ігрі, там желання битися за результат, терпіти, це ребятам сьогодні большое спасибо. 26 числа півфінал, знову їхати сюди, до Львова. Чи вистачить мотивації і сил? Ну, будемо сподіватися, знаєте. Це йде теж підготовка, цей турнір розглядається, тим більше по-старшому, як етап підготовки к весенній часі. Ну, так виходить, що ми перший етап пройшли, другий. Звісно, ми участвуємо, щоб побідити, але розуміємо, що ми граємо по старшому году, все-таки все може бути. Ну, звісно, будемо готуватися до цієї гри теж. Коли вона буде, ми зараз ще узнаємо, все-таки через три дні будемо просити, щоб нам її перенесли. Якщо ні, то, звісно, будемо приїжджати теж, битися за результат, тобто все буде у нас, будемо старатися побідити. Не буде такого, що ми будемо здаватися раніше часу. Тим більше, ФК Львов сыграл, обыграл нашу команду шестой год, поэтому постараемся взять реванш.